цікаві проєкти, які теж мають зелену основу. Дякую за запрошення і хотіла б поміркувати над тезою від екології душі до екології Всесвіту. Власне, ми про це вже почали говорити. І нашій зеленій школі 7 років, і вона була заснована саме як альтернативний простір, де вплекаються цінності от від екології душі до екології Всесвіту. І для того, щоб дати відповідь, навіщо, так, я хотіла би звернути вашу увагу на дитячий малюнок, і який тут є. І, власне, на моє дуже глибоке переконання, щоб нам змінити свідомість, потрібно починати з дітей. І, власне, ви скажете, що це не ваш, а Ярина. Це Ярина, це тонкий малюнок. Так? І мені здається, що якщо ми їм будемо просто показувати якусь ідеальну картинку красиву, вони нам, власне, не повірять, тому що ви бачите, дитина бачить одне і друге. І свою задачу як мами і разом з чоловіком ми бачили в тому, щоб навчити змінювати світ на краще, навчити розмальовувати його в різні кольори, навчити досліджувати його і при цьому говорити: «Вау, звіде блакитний, це ж так цікаво», захопити цим процесом. І, власне, мені здається, що школа, звичайна, вона не завжди дає цей простір, який може захопити дитину і сформувати ці цінності. Тому, власне, мені не соромно сказати, що Міжнародна зелена школа, вона була створена саме для наших дітей. Крім того, сам процес створення цієї школи, він був фантастичним. Чому? Тому що зустрічі з Тарасом Компаніченком, чи з Олесем Саніним, чи з вченим всесвітньо відомий астроном Клим Чурюмом, це вже захоплення, це вже певний простір, ну, для дорослих, який надзвичайно захоплює і, я би сказала, формує таку ком'юніті, трошки крейзі. Волонтери в нас 5 років вживається це слово, так? Але насправді оцей от волонтерський рух в нас почався десь років 10 назад, коли об'єдналося кілька родин для того, щоб, ну, створити такий простір, який не просто екологічний, так? І в якому від екології душі до екології Всесвіту, так? Але в якому дуже радісно і комфортно. Це дуже важливо. Хто? Ну, власне, спочатку це був просто волонтерська ініціатива кількох сімей, художників, наша сім'я, мандрівний фестиваль «Як намалювати птаха», ви бачите нашу птаху, а потім уже 11 років назад була на базі цього створена фонд «Відкрита політика», і ми вже почали більш системну роботу, не лише як окремі такі ініціативи для родин, але і аналітичну роботу, можливо, більше хтось знає аналітичний центр «Відкрита політика». І, власне, нам вдалося пролобіювати на рівні законів окремі статті про наукову освіту і мистецьку спеціалізовану освіту, і закласти вже зараз в закон про освіту і середню освіту такі принципи, як милосердя, співчуття і інші. Це є надзвичайно важливим, мені здається, для плекання дитини. Ну і важливим нашим напрямком є доступ дітей до інноваційної освіти зі Сходу, тих, які постраждали від війни, і взагалі розвиток науково-інноваційного потенціалу як країни, яка має космічне минуле, сьогодення і майбутнє, тому що це питання взагалі національної безпеки. Наступний слайд. І, власне, що таке Міжнародна зелена школа і де вона знаходиться? Вона знаходиться в високогірному селі Космач. Ми побудували цей будинок спеціально саме під соціальний проект. От і сьогодні це вже більше 4000 учасників зі всіх регіонів, більше 100 вчителів, які в нас пройшли навчання. І вона працює в форматі таборів для шкіл, школярів. Тепер це не тільки для спеціалізованих фізмат шкіл, але і для будь-яких шкіл і школярів зі всієї України. Крім того, інший формат – це тренінги для освітян, тому що ми розуміємо, щоб навчити розмальовувати світ дітей, треба, ну, спонукати і вчителів. І розумний відпочинок для всієї родини – це теж формат, в якому працює наша зелена школа. Якщо можна, попередній слайд. Я хотіла би сказати, що ця школа працює в рамках більш широкої нашої програми, яка називається «Open Green Stream». Green Stream – це не просто зелений струмок, а це ще й абревіатура «Наука, технології, дослідження, інженерія, мистецтво і математика». І розумкою нашої
що є поєднання науки із традиційним українським мистецтвом. І ця школа працює фактично без стін, дуже багато лабораторій працює просто неба. Ви бачите, наприклад, влітку спостереження, телескоп спостереження, і сонце, і не тільки вночі в нас спостереження. Взимку це дронознавство на вулиці, робототехніка теж у нас дуже часто на вулиці. І щоб багато не розказувати, я хотіла би, щоб 40 секунд ролик показали, от саме яким чином відбувається навчання в нашій зеленій школі. Серед мальовничих карпатських гір на висоті майже 1000 метрів математику поєднують з мистецтвом, фізику з музикою, а хімію з ландшафтом. Діти з різних куточків України захоплюються цікавою наукою у міжнародній зеленій школі. Ця школа впроваджує стрім освіту, яка включає науку, технології, робототехніку, інженери, мистецтво та математику. Тут цікава наука поєднується з зеленими цінностями. Навчання проводиться не лише у школі, а й на свіжому повітрі. Міжнародна зелена школа – це дослідно-орієнтовне навчання, командна робота, а головне – тепла і дружня атмосфера співтворчості. Ну і якщо перейти до наступного питання, це питання, от яким чином ми бачимо, будь ласка, наступний слайд, так? Яким чином ми бачимо посилення от цих всіх складових, це, по-перше, міжнародний нетворкінг. Мені здається, що сьогодні світ настільки відкритий до того, щоб співпрацювати без кордонів, що гріх це не використовувати. І, власне, коли я була в Єрусалимі на тритижневому тренінгу з наукової освіти, я познайомилася з багатьма освітянами з Індії, В'єтнаму, Непалу. І, ну, це неймовірний досвід, і сьогодні ми продовжуємо з ними співпрацювати. І це переросло більш такі от фокусовані, в тому числі, проекти, наприклад, один із яких – це Schools Online Digital Collaborative Learning. Що це таке? Це міжнародна зелена школа, цілий рік працювала із школою Хаваф в Єрусалимі, і діти робили за допомогою гаджетів презентації про свої екологічні проекти і представляли їх під час відеозустрічі з цими школярами. Причому ці діти були в тому числі учасники з міста Рубіжного Луганської області. Наступний слайд. Крім того, мені здається, що важливим в роботі є от ця співпраця по горизонталі на національному рівні. Нам багато чого вдалося досягти за попередні 5 років, але зараз, мені здається, є нові виклики. І тому я вбачаю розвиток от комунікацій саме відкритих, саме по горизонталі. І, власне, ну от мені здається, що наша громада є якраз таким простором, який може сприяти оцій от горизонтальній комунікації людей спільних цінностей. І, власне, на наступному слайді показано дуже конкретний приклад, кейс дуже конкретний, коли наша зустріч за кавою в громаді, так, 3 роки тому назад, виросли в конкретний екологічний такий от проект, міжнародна зелена школа разом із організацією «Діти віри, надії, любові». І вони, це дітки, які постраждали від війни, вони 2 роки підряд їздили до нас в міжнародну зелену школу, і ви бачили, і інженерів там був, вони запускали такі, самі конструювали і запускали пропелери. І в нас була цікава біологія, астрономія і гончарство. І мені здається, що оці конкретні кейси, як можна в громаді, церковні парафії реалізувати спільні проекти, вони є надзвичайно важливими для того, щоб їх можна було далі масштабувати і розвивати. Наступний, будь ласка, слайд. І врешті, ну, є, мабуть, 7 років це немало для проєкту, тому я зробила певну паузу, щоб зробити, ну, такий от, якось подумати, що далі. І я розумію, що потрібні якісь дуже нестандартні рішення сьогодні, да, thinking out of the box. І мені здається, що одним із цих от важливих відкриттів, і ми про це говорили неодноразово з отцем Георгієм, про те, що посилювати синергію
синергію от саме з тими проектами, які є в нашій громаді. Адже, ну, тут мені здається, і в цій залі, і взагалі в нашій громаді є дуже багато унікальних людей, які мають величезний досвід в різних сферах. І ми дуже мало один про одного, власне, знаємо, і, можливо, є сенс от продовжувати презентації своїх от якихось цікавих наробок з тим, щоб ми, власне, один одного більше знали і могли посилити цю співпрацю. До нас сьогодні в гості прийшли наші друзі з греко-католицької церкви, які були теж в зеленій школі, це сім'я Канафоцьких. І ми теж думаємо про те, яким чином можна розширити нашу співпрацю. І я для себе вимовлювала, ну, таких от кілька напрямків, але в основі цієї піраміди є, безумовно, спільні цінності. От, і звичайно, що, ну, якби ринок праці, він потребує наукоємного працівника. Але цей наукоємний працівник має мати не лише високий інтелект, а от саме екологічну відповідальність. І тут ми маємо співпрацювати із з космічною промисловістю, оборонною промисловістю, а також із компаніями міжнародними по IT і українськими стартап-компаніями. Ми почали цю вже роботу активно, адже вони, тому що вони зацікавлені в цьому наукоємному працівнику. Але свою місію я вбачаю в тому, щоб готувати не просто людей з високим інтелектом спільно з нашими партнерами, а з людей, які мають велике серце і от цю от екологічну відповідальність. І, власне, наш досвід, він показує, що в нас є вже дуже гарні, успішні історії наших випускників. І тому, мені здається, ми вже на тому етапі, коли би ми хотіли би масштабувати зелену школу, запропонувати формат для того, щоб вона була сталою, відійти від формата проєкту громадської організації, а зробити приватну школу. Приватний науковий ліцей, пансіон «Міжнародна зелена школа» імені Клима Чурюмова. Це вже юридично оформлено, отримані ліцензії з 1 по 11 клас. І тепер ми збираємо якби команду, вже провели кілька зустрічей з тим, щоб разом розпочати цю величезну роботу саме наповнення конкретним контентом і запуск цієї школи. Тому, якщо комусь цікаво, будь ласка, ми запрошуємо до нашої команди. Тут дуже багато є можливостей для своєї власної реалізації. І крім того, мені здається, що потрібно розвивати от не школу для освітян. Ми це почали робити, і у нас вже 28 вересня ми проводимо на базі зеленої школи в Карпатах осінню сесію Science and Digital, не школа для освітян, куди приїдуть 30 освітян із Луганської, Донецької області. І, власне, наше завдання не просто, щоб вони оволоділи смартфоном як інструментом для дистанційного навчання, але або створення такого сучасного діджитал-навчального простору. А нашим завданням є те, щоб сформувати, допомогти їм оволодіти інструментами для формування емоційного інтелекту. Сьогодні, мабуть, дуже багато хто вже говорить, знає про емоційний інтелект. Якщо IQ нам дається від народження, то емоційний інтелект – це той інтелект, який можна розвивати. І дуже багато роботодавців, і в Давосі про це теж говорять, що можна бути дуже розумним, мати дуже високий IQ, бути наукоємним працівником, але без емоційного інтелекту, без вміння комунікувати, приймати рішення в надзвичайних ситуаціях, співпереживати, працювати в команді, бути гнучким, так? Сьогодні людина, яка б вона розумна не була, вона себе не зможе реалізувати. Але це певний виклик для наших вчителів, тому що для них сформувати оцей емоційний інтелект, ну, треба методики. Якщо, наприклад, в Сполучених Штатах ці методики працюють вже з 90-х років, то в Україні, ну, це тера інкогніта. І нам не вдається навіть от емоційний інтелект вести як певний стандарт для підвищення кваліфікації вчителів, так? І тому це дуже велика така робота, от саме робота з освітянами. І крім того, четвертий і останній такий стратегічний напрямок цього проєкту – це відкриті хаби Green Stream на Сході. Тобто це от школа в нас, фактично та, що в Карпатах, вона працює як відкритий хаб, такий, де приїжджають і стартапери, і вчені, і митці, і просто батьки, і викладають всі для всіх. Так? Ну, є, звичайно, структура, є модератори і так далі.
Але для того, щоб викладати в такому просторі, не обов'язково мати там закінчену педагогічну освіту. От, і дуже багато вчених, вони прекрасні вчені, але вони не мають цієї освіти, але в них надзвичайно цікаві і захоплюючі курси, з, наприклад, з веселої математики або інші. І дуже важливо, щоб ці хаби почали працювати, на мою думку, на кордонах України, як на західному кордоні, так і на сході. Тому що IT і взагалі айтішники, вони працюють без кордонів. Сьогодні вже айті-сфера, вона піднялася в рейтингу експортних послуг України на друге місце. Тобто, якщо раніше в нас металургія, агро і так далі, це були головними експортними статтями, так? То за останні роки послуги айтішників, вони стрімко зростають, і за прогнозами економістів це зростання буде ще вищим. Але в нас у свідомості батьків залишається, ну, ти маєш бути перекладачем, юристом, економістом. І мені здається, якщо ми такі от хаби, подібні зеленій школі, будемо відкривати і працювати з батьками, так, тоді більше, мені здається, з'явиться попиту у молоді і батьків на те, щоб отримувати інноваційну освіту, і за допомогою інновацій буде розбудова миру, тому що, ну, через молодь і через освіту в першу чергу. І далі слайд, будь ласка. І якщо повернутися до того, з чого я почала, так, навіщо це? Ну, для мене особисто це мотивація, мабуть, робити щось таке, що можна було би залишити майбутнім онукам. От, це розбудова миру через інновації, горизонтальні зв'язки, те, що я тільки що говорила. І на базі от міжнародної зеленої школи створити таку стійку модель, як інструмент формування безпеки внутрішнього простору, безпеки родини і національної безпеки. Тому що це все взаємопов'язані речі. І наш досвід показує, що якщо створити простір, в якому безпечно буде родині, внутрішній простір, це абсолютно впливає на інші рівні. І, мабуть, дуже важливим є радість створити в екопросторі людей спільних цінностей. Я це особливо відчула на наших зустрічах з громадами, тому я запрошую до нашої трошки такої екофрендлі, трошки крейзі ком'юніті зеленошкільців. Тут є мої контакти, і ми є в Фейсбуці, в Ютубі. Ютубі окремо започаткували канал, Інстаграм і так далі. І мені здається, що головним цьому всьому є радість. І хочу на завершення, оскільки тут сьогодні було, ну, так багато цитат, я дуже цікава. Я для себе сьогодні вранці теж відкрила ще одну цікаву, надзвичайну цитату. Хотіла би буквально зовсім трошки. Це з молитви перед святим причастям, псалом 22. Господь пасе мене, і нічого мені не бракуватиме. На зелені пасовища він водить мене, біля води тихої живить мене, дає спокій душі моїй, стежкою правди веде мене ради імені свого. От мені здається, що от краса і гармонія цієї природи, і оцих от зелених пасовищ і тихої живої води, вона дає відчуття от гармонії і відчуття усвідомлення гармонії Всесвіту. І, можливо, дуже важливо от знаходити для себе час для таких пауз от на цих от зелених пасовищах і тихої води, щоб живитися от цією гармонією і йти далі. Так що дякую.